Я хочу всій душі вітаю вас із Воскресінням Ісуса Христа, з Пасхою. Пасха – це є перехід від життя, від смерті до життя, від темряви до світла, від бідноти до нормального життя. Я думаю, що можливо після сьогоднішньої Пасхи на Україні уладиться мир, спокій, і ми всі будемо дійсно діти Божі. Я вітаю вас святом, бажаю вам Божого благословіння, міцного здоров'я, сімейного щастя і всього самого лучшого. Христос Воскресе! Христос!